Давайте продовжимо наше засідання. Сьогодні ми поговоримо про гомоморфне шифрування на цілих числах. Зокрема, в принципі, про те, що таке гомоморфне шифрування. І про схеми побудови гомоморфних криптосистем, які стійкість яких базується на розглянутій минулого разу задачі наближеного знаходження більшого ступеня дільника і в якій операції, гомоморфні операції над криптотекстами, це звичайні арифметичні дії над цілими числами. Історію про появу гомоморфних криптосистем, їх призначення, можливе застосування, кілька конструкцій ми розглядали. Я трошки нагадаю, але в такому об'ємі, щоб було зрозуміло те, що я далі буду розповідати. Значить, що таке гомоморфна криптосистема? Значить, це насамперед, ми будемо розглядати лише криптосистеми з публічним ключем. Значить, це криптосистема, яка складається з чотирьох алгоритмів. Традиційно KGEN, Encrypt, Decrypt. І буде ще четвертий алгоритм, який ми називаємо Await. Ну і роль цих алгоритмів наступна. Значить, традиційно KGEN приймає необхідні параметри безпеки і продукує логічний ключ і секретний ключ. А Encrypt, не менш традиційно, приймає необхідні повідомлення M та публічний ключ і продукує криптотекст. Decrypt, відповідно, приймає наш криптотекст, секретний ключ, і віддає плейнтекст. І нарешті Await, більш загадковий алгоритм. Значить, Await приймає наш деяку функцію, визначену на просторі плейнтексті. І криптотексти, кількість яких дорівнює кількості аргументів цієї функції. CT1, CTN, DN – це кількість аргументів функції F. Ну і, він ще приймає, звичайно ж, публічний. І результатом роботи цього алгоритму є знову певний криптотекст. Так, значить, давайте тут напишу, де f це функція n змінних на просторі плейнтексту. Це просто відкритий текст. Тобто, іншими словами, функція Await – це те, що інакше ще називають перешифровування. Але це перешифровування залежить від функції, яку ми хочемо, так би мовити, порахувати. Значення якої ми хочемо порахувати. Ну і тут трошки інша вимога коректності, ніж була в традиційних криптосистемах. Значить, умова коректності виглядає так. Значить, нехай у нас є якісь n plaintexti. Нехай m1, mn
300 за тест. Так от тоді має виконатися така умова, що decrypt від evaluate саме від простих, а публічний ключ, функція f, ось ці наші криптотексти. Якщо ми проведемо evaluate і потім розшифруємо отримані криптотексти, то це має вийти значення функції f від початкових відкритих текстів R1. Якщо це все виконується, то ми кажемо, що наша криптосистема є гомоморфною щодо функції f. Ну, але більш цікаво розглядати криптосистеми, які гомоморфні не просто відносно якоїсь однієї функції, а відносно цілої родини функцій. Пізніше я буду говорити про які родини. Ну, але достатньо навіть сказати, що вона гомоморфна відносно якоїсь однієї функції. Якщо розглядати звичайну криптосистему з публічним ключем, то її теж можна вважати гомоморфною, але вона гомоморфна відносно тотожної функції. Так, якщо я хочу взяти тотожну функцію, то ось цей evaluate просто нічого не повинен робити, ну, він приймає навіть криптотекст, його ж віддає. Ну і все гаразд. То це виходить традиційна користується. Так, це одна умова. Є ще одна така умова, так звана умова компактності. Коротко, що каже компактність? Компактність каже, що ось ці криптотексти, які видає evaluate, вони не є дуже великими. Більш точно, розмір цих криптотекстів не залежить від функції f. Розмір криптотекстів, отриманих з evaluate, поліном з параметра безпеки від розміру початкових криптотекстів. Причому цей поліном, він не залежить, як бачимо, від функції f, він залежить тільки від параметра безпеки і від розміру самої криптотексту. Ну, це робиться для того, щоб не було так мовити, спокуси сюди загнати, так мовити, всі можливі варіанти криптотекстів, щоб не було потім можливості нескінченно просто збільшувати розмір ось цих криптотекстів за рахунок evaluate. Значить, в чому сенс цієї властивості? Значить, я хочу підкреслити, що гомоморфність – це властивість. Властивість криптосистеми – це не є, так мовити, якась особливість, яка залежить від побудови цієї криптосистеми, від простору, від тих алгоритмів, які заховані. Це просто певна додаткова властивість, якою криптосистема може володіти. Наприклад, криптосистема RSA, вона буде гомоморфною відносно операції множення на просторі відкритих текстів. Вона буде гомоморфною відносно операції множення. Чому? Тому що помножити два відкриті тексти, так? Якщо ми візьмемо два відкриті тексти, візьмемо відповідні криптотексти, якщо ми їх помножимо на криптотексти, то decrypt – це буде коректний криптотекст. Decrypt для цього добутку дасть коректний результат, і це буде добуток результатів дешифрування початкових криптотекстів. Які функції F нас цікавлять?
Ну, очевидно, нас може цікавити тільки ті функції F, які можна ефективно вчити. Тобто, розглядаємо лише алгоритмічно обчислювання F. Так. Ми не можемо сказати, що F – це справді абсолютно безлінна функція. Цього не може бути, інакше просто не буде алгоритму. Так? Це було б трошки зовсім фантастично, якщо б ми не могли порахувати алгоритмічно F, але натомість ми могли б зашифрувати вхідні аргументи, а потім якось алгоритмічно порахувати вже для зашифрованих. Ну, очевидно, такого бути не може. Тобто функції F, які ми розглядаємо, це тільки функції, які алгоритмічно обчислюються, тобто ті, які обчислюються на машині Тюрінга. Ну, насправді, модель обчислень в термінах машин Тюрінга тут не є дуже зручною. Справа в тому, що вона, ну, вона універсальна, це дуже добре, але там досить важко виражати якісь конкретні корисні нам функції через машини Тюрінга. Ну, візьміть той самий добуток. Так, добуток цілих чисел. Це така доволі страхітлива машина Тюрінга, яка її... Ми писали такі. Так, я не знаю, хто це писав, багато хто це писав. Це такий серйозний челендж написати машину Тюрінга, яка обчислює добуток. А, значить, як бути? Які є ще моделі обчислення, які тут більш прийняті? Насправді, так, ну, можна сказати, вже історично склалося, але воно природно історично склалося, що модель обчислення, яка тут найбільш прийнятна, це модель в термінах булевих схем. А саме ми розглядаємо кожну функцію як булеву, як функцію, задану булевою схемою. Тобто на хід подаються булеві вектори, на вихід приймаються, ну, фактично знову булеві вектори. І в цьому випадку, насправді, наш простір відкритих повідомлень фактично є множиною бітів 0-1. Ось чому в гомоморфній криптографії, як правило, шифрують біти. Це іноді, ну, на перший погляд здається дивним, що це якийсь такий дуже серйозний даунгрейд, там в RSA шифрується все, що завгодно, минулого разу мені. Ну, казали, що от, в RSA все, що завгодно, можна запакувати, зашифрувати, а як ви тут будете? Насправді, все, що завгодно, можна закодувати бінарними рядками. Після того, як ви навчили шифрувати біти, можна шифрувати бінарні рядки, і якщо у вас є відповідна властивість гомоморфності, то ви просто можете будь-яку функцію пробувати тестувати на предмет того, чи буде вона, чи буде наша схема гомоморфна щодо цієї. Отже, це мотивація, чому ми розглядаємо саме шифрування бітів. Ну і тепер, яка максимально можлива гомоморфність, якою ми можемо досягти? Значить, якщо криптосистема є гомоморфною для дорівняної алгоритмічно обчисленої функції, ну, то її називають повністю гомоморфною. Повністю гомоморфною. Повністю гомоморфною вживається таке спеціальна абревіатура FHE, Fully Homomorphic Encryption, шифрування стандартне. У випадку, якщо множина функцій, для яких ця операція VLAT є коректною в цьому значенні, якщо ця функція не утворює клас усіх алгоритмічно обчислених, то схему називають інакше. Схему називають дещо гомоморфною. Так, ну і вживається абревіатура SHE.
some word, homomorphic encryption. Some word. Ну, слово саме насправді чітко не окреслює тої множини функцій, для яких виконується мова коректності. Вона підкреслює, що не всі. Це важливо. Ну, а якщо чесно, якщо не всі, то порівняно з усіма, то дуже мало. Така ситуація. Ну, історія питання така, що питання про існування повністю гомоморфних груп-систем сформульовано ще в 78-му році, як одна з відкритих задач криптології. І повністю вона була розв'язана в 2009 році в дисертації Крейга Джентрі, який придумав спосіб, як будувати повністю гомоморфні груп-системи. Дуже коротко його спосіб полягає в наступному. Він будує певним чином дещо гомоморфні криптосистеми. Він їх вміє будувати багато різних, базуючись, стійкість їх базується на складності обчислених задач в цілочисельних решітках, а саме задач знаходження найближчого вектора чи найкоротшого вектора. І потім він придумав от таку універсальну конструкцію, яка називається bootstrapping, яка дозволяла йому з будь-якої, фактично, дещо гомоморфної схеми будувати повністю гомоморфну. Правда, ця схема виходила надзвичайно громіздкою. А саме, вона виходила громіздкою за рахунок того, що він ось тут, в якості оцієї функції f, застосовував от звичайний декріпт. От така в нього була ідея, що а чому не можна сюди декріпт наш підставити? Декріпт — це, в принципі, теж функція на просторі плейнтексті. Якщо ми криптотексти закодуємо бінарними рядками, це буде функція, яка, ну, бере на вхід секретний ключ закодований, бере на вхід закодовані криптотексти. От. Ми можемо ще секретний ключ зашифрувати публічним ключем, хто нам забороняє? Можемо віддати його цьому евелею, то він перешифрує, якщо нам пощастить. То евелей це все коректно дешифрує, і якщо нам ще раз пощастить, то нові криптотексти вже будуть, так би мовити, задовольняти більшому класу, більшій множині функцій для умови коректності. І вийшло, що да, при правильному підборі параметрів, що називається, йому щастить, і так можна продовжити до нескінченності, а отже будь-яку функцію можна, будь-яку обчислену функцію можна згодувати цьому евелею, який буде виконувати умови коректності і компактності, до речі, теж. Оце от два, так би мовити, основних досягнення Джентрі. Ну, він придумав правильні дещо гомоморфні криптосистеми, і він придумав, як з них будувати повністю гомоморфні. Чому, так би мовити, недоліки схеми Джентрі? Ну, вона об'єктивно складна. Схема об'єктивно складна. Я навіть на спецкурсі про неї не розповідав. Я замість неї розповідав про дещо іншу, простішу схему. От. Друге, складні доведення стійкості. Можна питання? А от, наприклад, якщо взяти, ну, наприклад, булову функцію там NAT, да, відомо, що вона формує базис у просторі булової функції, тобто за допомогою неї можна побудувати будь-яку. А чи буде вірним, якщо, наприклад, наша криптосистема буде гомоморфною відносно функції NAT, то вона буде, ну, повністю гомоморфною? Ні, це не буде вірно, тому що будь-яка функція — це певна суперпозиція цих нандів, так? Ми ж, крім нандів, ще застосовуємо суперпозицію. Да. От, і проблема в тому, що, по суті, проблема в тому, що тут у нас має вийти коректний криптотекст. Тобто, фактично, ви будете мати для будь-якої функції певний алгоритм, як має застосувати ваш MLA, але проблема буде в тому, що цей результат роботи MLA, тут, взагалі кажучи, не буде коректним криптотекстом. Угу. Це найбільша проблема. Тобто MLA щось видає, працює, щось видає, але воно не є коректним криптотекстом. Або якщо воно є коректним криптотекстом, то не виконується умова коректності. Тобто, ну, ідея абсолютно правильна. Я хотів до цього перейти. Тут саме порушується через суперпозицію. Так. Через те, що при багаторазовому застосуванні евалюейта
вам приходиться сильно змінювати всі ці тексти, і вони, ну, зрештою, вискакують за межі заданого простору. Але ідея абсолютно правильна, і нею саме Джентель скористався. Ідея в тому, що ми не будемо будувати криптосистему, яка от з самого початку буде там всі можливі функції евалюейтить. Давайте побудуємо криптосистему, яка буде евалюейтить якісь базові функції, з яких можна, через які можна виразити будь-яку. Є багато, так мовити, таких, як кажуть, повних систем функцій чи базисів просторі функцій. Насправді, знову ж таки, традиційно в якості таких функцій беруть додавання і множення бітів. Тобто беруть фактично XOR і кажуть, що XOR додають як додавання. І там ще константа одну. Все. Через додавання множення все вражається. Я здавалося, що там ще якась страть. Ні, вражається все. А чим це зручно? Ну тому що дії дуже природні, і вони легко виражаються в термінах многочлен. А саме, якщо ми будемо біти розглядати як елементи двоелементного поля, то біт 0 – це 0 поля, біт одиничка – це одиничка поля, і тоді булеві функції – це просто многочлени. І фактично нам треба виражати многочлен на двоелементне поле. І оці операції, які утворюють повну систему, а саме XOR і кон'юнкція, це звичайне додавання множення в полі. Можна питання, як ми з XOR і кон'юнкції отримуємо константу 1? Функція, яка завжди 1? Ну, наприклад, заперечення. Ну от у нас XOR плюс 1. Ну, то добре, можливо, це не стосується предметів. Ні, це правильне питання. А, значить, ми хочемо отримати функцію, яка дає завжди одиничку, так? Вихід. Ага. Так. Значить, ми знаємо, що одну це завжди 0. Так. І заперечення нема. Дивіться, 0 отримали. Так? Константу 0 отримали. Угу. От, а тепер заперечення нема. Зараз буде. Ну, створимо саме собою і 1. 1 нема. Або 1. Зараз буде 1. Саша, константа спеціалізації. Значить, 0 плюс 0 – це 0, х – це х. Байс, ксор і енд. Ксор і енд. Ну, і. Ну, ксор і. Думається, що ксор і енд. Ну, так, ці дві функції, вони зберігають 0. За терміном Коста це не може бути повна система. Ну, здається, що до повної не хватає константи. Так, так, так. Ну, є терміном Коста, яка описує повні системи, і там має бути функція, яка не зберігає нуля. Ні, вона буде повна за умови, що ми додаємо константу одиницю. Ви отримаєте алгу круже галу. Правильно. Одиничка має бути як константа. Ні, ну, я ж про це кажу. Теорема Коста каже, що має бути хоча б одна функція, яка не зберігає нуля. Так, XOR і кон'юнкція, вони нуль зберігають, отже, їх, отже це не повна система. Ну, так, має бути ще одиничка. Ну, тим не менше, власне, якщо мати одиничку, XOR і кон'юнкцію, ми можемо виразити будь-яку функцію, так?
Тому насправді наше завдання це подбати про те, щоб гомоморфність виконувалася саме для Ксора і для Колібусі. Якщо це переписати тепер в термінах многочленів, там теж, звичайно, з'являється своя складність, тому що кількість кон'юнкцій – це степінь, так? Це степінь одночлена. Тобто ми фактично маємо справу з тим, що правильно сказали, називається многочлени Жигалкіна. Тобто ми фактично виражаємо бойові функції як многочлени Жигалкіна, і ми хочемо їх навчитися їх евалюювати. Ну і як в схемі Gentry, так і в схемах, які базуються на задачах навчання з помилками, так і в цій схемі, яку я минулого разу розповідав, зараз я до неї повернуся, там наша ціль – це фактично подивитися, як працює Evaluate для звичайного будування і звичайного множення плейтекстів, ну, які є в даному факті, це 40 і значить, я зараз нагадаю схему з минулої лекції з вказуванням параметрів, які вони повинні задовольняти, і подивимося, як її використовувати для побудови. Ну, подивимося, чому ми нагадуємо.